Лобода в Ізраїлі, пункти незламності, творчі розбите серце, Маруф та АТБ. Ну що ж, вриваємось в гарячі плітки 2023 року. Це перші плітки у цьому році. Символічно розпочинаємо цей рік. Я дуже сподіваюся і впевнений в тому, що буде багато цікавих ексклюзивних подій, шалених форматів, проєктів, і разом з вами нам буде цікаво на цьому каналі. Тож, мочуйтесь зручніше, залишайтесь в безпеці найголовніше. З вами незмінно ваш тато пліткар Безпалов Мьюзик 24/7. Пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Дуже сподіваюсь, що ви кльово провели Новий рік. У мене не було бажання святкувати, але провів його з близькими та родичами. Ну що ж, розпочинаємо цей випуск і нагадую, у нас пліткова спільнота, не потрібно ображатись, маємо право на суб'єктивну думку. А, і в мене є чудовий телеграм-канал, підпишись. Багато інформації, поїхали. Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато-пліткар Безпалов Мьюзик знає усе. Тисни на дзвіночок, став подобайку та підписуйся на канал. Чоловік, який підтримує Путіна, не може прийти на мої концерти. Я навіть не знала, що таке патріотизм. Но сейчас я чувствую, что я патриот своей страны. То есть во мне это так выросло сильно. И во мне это растет с каждым днем. И я очень горжусь тем, что я украинка. От як же складно, які ж неоднозначні емоції в мене викликає Світлана Лобода. З одного боку захват, з іншого боку критикую. Захват критикую. І перед Новим роком я її розкритикував, а зараз хочу похвалити, сказати: Свєта, молодець. Відчуваю щирість, відчуваю відвертість. Вона ж ніколи інтерв'ю не давала до війни, розумієте? І Світлана Лобода була таким загадковим персонажем, і в інтерв'ю у Собчак настільки це було фальшиво, настільки це було нещиро, настільки це було неприємно, що Світлана відштовхувала на максимум. Ти розумієш, ні грама реальності і справжності від Свєти не було в цьому інтерв'ю. А сьогодні Свєта, уже у воєнний час, знаходячись в Ізраїлі, Світлана дає інтерв'ю ексклюзивне ізраїльському медіа і виглядає максимально органічно, максимально справжньою, максимально щирою. Я переглянув уважно усе, про що говорила Світлана у випуску, і знаєте, приємно, що людина якось відкрилась і не намагається себе, як би сказати, не те, щоб відбілити, але сформувати якийсь новий цей кокон, який буде відштовхувати глядача від справжньої Світлани. Нарешті я почув те, що хотів почути. Нарешті чітка позиція, хоча вона була в неї від самого початку, але багато було факапів, через які і агресія була до персони Світлани і так далі. Зараз вже майже рік війни, і відповідно у нас є чітке розуміння, хто яку сторону обрав. Світлана, молодець, сподобалось інтерв'ю, от реально сподобалось. От тут ти мені була щира і справжньою. Будь ласка, не потрібно створювати ніяких персонажів і так далі. Завжди будь собою, глядачі це відчувають і це будуть підтримувати. Ось, хто дивився це інтерв'ю, будь ласка, напишіть в коментарях і взагалі ваше ставлення до Світлани. А ми зараз з вами поговоримо про так звані пункти незламності. Моя мала ходила в такий пункт несокрушимості в її школі. Далі слабенький генератор, 6 часов працює, 2 дихає. І ще 6 працює, і все. Я думала, хоч чаєм нас напоять. Щас. Сидять в столовці, ні чая, і туалети перекриті. Там такі технічки, сорі, переїбуть шваброй, мало не покажеться. Технічки нові, но замашки старі. От пункт несокрушимості, повний стид. Тобто, що ми бачимо? В Одесі, це наша кошеня з Одеси, розповідає таку ситуацію. І по усій країні, на цих пунктах незламності, одні тільки скандали і розбірки. Тобто, про яку якість ми можемо говорити? Кажуть, Зеленський герой. Так, добре, він герой. Але ж треба звертати на те, що відбувається в країні. Чому такі пункти незламності? Чому така низька якість? Чому не вистачає нормальних генераторів?
І тільки питання, чому? Чому Коля Тищенко так хотів долучитися до мера Кличка і допомагати по Києву з пунктами незламності? Тому що хотів ще більше накрасти грошей. Тобто пункти незламності, несучи дуже класну гуманітарну соціальну місію, а підтекст знову схем, знову відмивання коштів, знову якихось ось цих ходінь між краплями. Скільки ж можна? Боже мій, ну, воєнний час. Я не знаю, я, знаєте, такий відчай з'являється інколи, тому що влада в країні повинна думати про одне, про нашу перемогу, як її реалізувати з воєнної точки зору, з дипломатичної, як забезпечити українців, щоб не було гуманітарної кризи і так далі. Ось про що повинна думати влада. Але такі, як Шуляк, такі, як Коля Тищенко, цей список і відсотків 90 Верховної Ради продовжують собі набивати гаманці. І от побачите, після нашої з вами перемоги у нас спливе новий пласт олігархів. І це будуть олігархи саме ті, які заробили бабло на відмиванні коштів, наживаючись безпосередньо на нас з вами. Тому владу однозначно потрібно змінювати. Однозначно владу потрібно змінювати на наступних виборах. Тому що ця... Я не знаю, не хочу це казати слово, бо з монетизацією на YouTube все складно нині, але той спосіб життя, скажімо так, призведе нас просто до безодні, що неприпустимо. Тому потрібно з цим боротися. Хто був в пунктах незламності? Ох, давайте поспілкуємось в коментах, тому що тема важлива і стосується кожного з нас. Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте. Ми з вами перейдемо до творчих і послухаємо їхню пісню «Broken Heart». Я не буду лукавити, от буду хвалити завжди хлопців. На даному етапі так точно. Справжнє відкриття, неймовірний вокал, стильова крута музика, стильові луки, позиціонування. Ось таким повинен бути музичний продукт в Україні. Зрозуміло, комусь творчий подобається, комусь не подобається, але мій меседж у тому, що це про якість, це про статусність, це про дороговизну, якої не вистачає більшості українців. От є співачка, здається, зараз згадаю, Люся Кава, і пісня щось там «Я українка», коротше. Співає файно, пісня залетіла в тіктоці, але коли я побачив кліп, мама рідна, що я там побачив? Абсолютно відсутність харизми, акторської гри, сцен пластики, хореографії і так далі, і так далі. Не потрібно вміти все на світі. Артист, хтось хороший в хореографії, хтось у вокалі, хтось у написанні музиці, хтось в інтертеймент-жанрі, а хтось у драмі, як Адель співачка, так? І Адель не лізе танцювати, бо вона не вміє танцювати. Але ж, все одно, якась органіка в кадрі повинна бути. І зосередженість на виконавцях. А тут просто срала, мазала, ліпила. От інакше не скажеш. Вибачте, будь ласка. Тому я дуже сподіваюся, що в Україні буде з'являтися якомога більше таких яскравих імен. Я радий, що саме творчі їдуть на Євробачення, тому що вони достойні представляти нашу країну. Давайте поговоримо на цю тему. І ви залишите свій коментар. На вашу думку, хто повинен представляти Україну на Євробаченні і як вам творчі? Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі. І на завершення у нас співачка Марув, яка влаштувалась працювати касиршою в АТБ. На секундочку. Я жартую. Звичайно, що жартую. Помічена була співачка в АТБшці. Одіозна дама, так, саме одіозна, зараз я точно знаю значення цього слова, адже трішечки плутався раніше з цим терміном. Блін, ну в Україні вона нікуди не виїхала, нікуди не ділась, але питання, куди вона буде намагатись розвивати свою музику, як вона взагалі буде себе позиціонувати, тому що мені здається,
через те, що відбувається в країні, взагалі через те, як змінюється геополітика, акценти і усе на світі, Маруф не має майбутнього в українському шоу-бізнесі саме з тією музикою, яка була у довоєнний час. Так, вона якісна, вона крута, вона яскрава. Останні 1.5 роки своєї кар'єри вона виживала себе, не було вже нічого цікавого, але це фірмач. Це стиль, це висока планка. Будете зі мною сперечатись, сказати, що вульгарщина. Вульгарщина не вульгарщина, а Drunk Groove – це світовий шедевр, світовий хіт. Тому не треба от тут знецінювати і списувати заслуги таланту Корсун. Так вона специфічна, так вона гапота, так вона не вміє нормально розмовляти, так вона трішки примітивна. Але вона, як співачка, талановита. Вона талановитий автор, вона талановитий музикант. Але ось це мовчання, ось це ходіння повз краплями, як я люблю казати, призвело до того, що до Маруф занадто багато запитань, на які вона так і не дала відповіді. Тому нам залишається споглядати Маруф в АТБ, і навряд чи ми її побачимо у чартах України. І я дуже здивуюсь, якщо побачимо в Росії. Все може бути, фіг його зна. Ваші думки стосовно Маруф? Хітами не вихваляється, а ось в ТБшці закупається молода мама. Ну що ж, ось такі в нас плітки. Перші плітки цього року, 2023-го. Я дуже вдячний за перегляд. Ви знаєте, вподобайка, підписка, коментар. Слава Україні! Разом до перемоги! Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато-пліткар Безпало Мьюзік знає усе. Тисни на дзвіночок, став подобайку та підписуйся на канал.